В Ісландії попрощалися з льодовиком Окей Кудлі, який практично зник з поверхні землі. Офіційно загибель майже 700-річної брили зафіксували 5 років тому. Те, що колись було велетенським льодовиком, нині перетворилося на невеличкий шмат криги на вершині вулкана. На урочистій церемонії також були прем'єрка та міністр довкілля Ісландії. Вони разом з усіма піднялися на схил вулкана, аби встановити меморіальну дошку з посланням для майбутніх поколінь. Цей меморіал може бути прикладом для решти громад та країн у світі щодо того, як змиритися емоційно та інтелектуально з такими природними втратами. Цей льодовик зник лише за 20 років. Нині на планеті зосталося десь 250-270 льодовиків, які через зміни клімату можуть розтанути впродовж наступних кількох десятиліть.